Зіпсований відпочинок. Сотні українських туристів напередодні застрягли в аеропортах Єгипту та Кіпру. Причина – це затримка рейсів авіакомпанії SkyUp. Через неісправність одного із літаків відбувся збій розкладу більшості чартерів. Так пояснило компанії. Графік і досі не відновили. За інформацією онлайн-табло перевізника, сьогодні щонайменше 10 рейсів вилетіли і прибули із запізненням від 3 до 8 годин.